Мороз уночі та плюсова температура в день перетворюють тернопільські тротуари у ковзанку. Комунальники поступово прибирають пішохідні доріжки від льоду та посипають їх шлаком, піском і сіллю. Втім, перейтися тротуаром без загрози впасти пішоходам дається не всюди. Слава Богу, ще не падали, але то, що бачимо, як і жінки старенькі ходять, йдуть по льоді, і навіть пісок не посипається. Дуже зле. Я собі купила шипи такі спеціальні на взуття, але ну, дуже ця дорога погана, тяжка. Падають люди, падають. Не буде гірше, бо пісок то сиплять. Так є, не сам. Так, що де ти, але уборка погано сипає. Рятувальники, в свою чергу, радять людям самим убезпечити себе від можливого падіння під час ожеледиці. Взуття бажано носити в даний момент шиповане. Людям похилого віку бажано не соромитися, брати з собою палиці із шипом, із гумовим наконечником, для того, щоб мати опору і не впасти. Необхідно йти завжди на зігнутих ногах, руки бажано не тримати у кишенях, для того, щоб могти балансувати тілом. Під час падіння бажано повернутися і постаратися впасти на бік, після чого перекотитися, щоб зменшити силу удару на тіло.